Дві людини – дві абсолютні протилежності. Їхня задача – правильно відповісти на запитання суперника. Переможець зможе виграти приз, який підготував опонент. Та для цього учасник має впоратись із вирішальним завданням. Олена. Візажист, стиліст та бровіст. Власниця студії краси. Я дарю красоту девочкам, я получаю много-много эмоций как от девочек, так и своих внутренних, и это обогащает меня, и это дает мне прорыв для того, чтобы делать еще больше и больше красоты. Олег. Керівник СТО та спеціалізований автомеханік. Працює у цій сфері вже понад 15 років. Коли я працюю з автомобілями, я відчуваю, що це моє, це те, що мені подобається, це те, що дає мені натхнення на життя, на працю. Час відчути контрастність. Поясніть, вулканізація шин – це варіанти відповідей. А. Повна заміна колеса. Б. Миття шини. В. Перевірка колеса на придатність. І Г. Швидкий та тимчасовий ремонт шини. Останній. Швидкий тимчасовий ремонт шини. Да? Вірно відповідь? Первый пошел. Класс. А мне уже все нравится. Так. Наші предки вводили контур очей, використовуючи при цьому суміш галаніту, малахіту і сурми. Для чого вони це робили? Аби налякати ворогів. Перший. Друге. Для спілкування з духами. Третє. Для краси. І четверте. Аби захистити очі від сонця та піску. Суміш. Ще раз. Суміш галаніту, малахіту і сурми. Сурма – знайоме слово, це, здається, щось таке. Ну, типа хурма, тільки сурма. Мабуть, для захисту останній. Так. Так? Вітаю. Чудово. Наступне запитання в мене з зображеннями. Я вам даю 4 зображення, і ви повинні знайти, що з цих малюнків є зображенням сайлент-блоку. Кого? Сайлент-блок. Поки що без пояснення. Сайлент-блок. Ну, із слова «блок» може бути оце? Все, це ваша відповідь? Ну, так. Да. Тут все одно нічого не зрозуміло. Блок, хоча б... ну, майже. Це акумулятор. Надо залізти під капот. Це акумулятор. Сайлент-блок – це частина ходової частини автомобіля. Ось так він виглядає. Ну, ладно. Будемо вважати, це що... невірна відповідь. Дякую. Не секрет, що артистів і телеведучих гримирують. Та деякі чоловіки під час тривалих зйомок починають дуже пітніти. Аби уберегти від цього обличчя, перед макіяжем потрібно нанести. Перше – мило. Друге – кульковий дезодорант. Третє – глину. І четверте – дитячу просипку. Ого. Ну, тут таке. Просто перші три на обличчя якось не дуже лягають, мені здається. Ну, дитяча просипка... Дитяча просипка, ну, мабуть... Десь трошки логічно. Логічніше. Це її вбираю, дитяча просипка. Кульковий дезодорант. Дезодорант на обличчя? Да. Я так роблю. На примірі була, я депутата гримірувала для... Он давав інтерв'ю. Записывал. И очень было с этим все плохо, поэтому пришлось прибегнуть именно к этому способу, что, в принципе, и спасло его макияж. Чем отличается зимовая резина от летней? Понимаете, да? Зимовая. Тут не какие-то зимку ездят, летние. Да, это... Вот тут. А. Кількістю шипів. Б. Формою. В. Кольором. Яке зимова жорсткіше? Кількістю шипів, формою, кольором, зимова жорсткіше. Ну, наскільки я знаю, там щось з шипами, але жорсткість мені теж подобається.
Не на перший. Кількість шипів. Хоча не всі вони шипами, але точно відрізняються. Якщо шипами, це тільки зимова гума. Я готова. А ви готові? Так, слухаю. Скільки може протриматись професійний макіяж на очах? Перше – 2 доби, друге – тиждень, третє – 3 дні, четверте – 2 тижні. Ого, професійний макіяж? На очах. На очах. Я чув, що там для зйомок часто змивають, тобто він не дуже довго тримається. Але це якщо зроблять для того, щоб максимально довго тримався, так? Угу. Скільки це можливо? А ще раз відповіді? 2 доби, тиждень, 3 дні, 2 тижні. А не можна вже лікувати? Ну, дні мені не подобається, тому що він же... А вночі як? Варіант не подобається. Тобто дні вам не подобаються, а тижні нормально. 2 доби. 2 доби? Подобається, так. Я вибираю 2 доби. Вірно. Вірно? Добре, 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 добре. Да, ярким приміром, естественно, является опыт визажиста. И в моем опыте невеста после свадьбы еще на следующий день она просто тональный убрала, а глазки оставила. Ну, как бы это неплохо. Еще второй день можно походить, и глазки нормально держались. Глазки, тени. Тени на глазах, глазки не глазки. Держали. Тени. Глазки держались. То есть да, второй день свадьбы можно... Да, еще можно красоваться. Макияжа. Да, то есть освежить просто тональный. Глазки отлично. Можно еще не смывать. Ну, положим, что я это знал, видите? Візажист і автомеханік – дві протилежності. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться розгадати секрети професії свого опонента. Перший у світі автомобіль було створено у століття обираємо. Це вже спрошує. 17, 18, 15 або 20 століття. Ну, точно не 20-е. 17, 18, 15. Так, по историческим фильмам смотрю много, но я не уверена, но пускай это будет 17-е. Я не уверена, но если это можно назвать автомобиль. Ну, типа карета, которая уже... Повозки были в 18-м, автомобиль по 18-му столетию. Ну, я очень хотела, чтобы было в 17-м, ну ладно. При створенні гриму на Хэллоуін для ефекту крові я застосовую гуаш червоного кольору, або сік буряку, або лакову рідку помаду, або ж це кетчуп. Тобто, коли треба виповнити макіяж на декілька годин. Декілька годин, щоб було схоже на кров. Сік буряку, мені здається, буде змінювати колір з часом. Я думаю, гуаш. Гуаш червоного кольору. Гуаш. Ну, гуаш засихає, а от лакова рідка помада – ні. Ну, і тим більше я візажист. Звісно ж. Дуже удобно. Так, питання таке, мотивуюче. Яка марка автомобіля наразі є найдорожчою в світі? Точно, мотивуюче. До чого треба йти? Це Bugatti, Ferrari, Lamborghini або Rolls-Royce. Ну, таке питання, всі вони найдорожчі, але треба обрати саме найдорожче. Те, що тільки в найвищому класі роблять. Сучасні машини, так полагаю, не ретро. Да. Беремо сучасні, які нам зараз подаються, і найдорожче з того, що зараз є. Bugatti, Ferrari, Lamborghini, Rolls-Royce. Просто Rolls-Royce, він давно существує, Bugatti я не знаю. Ну, давайте останній, на всякий випадок. Rolls-Royce. Да. Ну, можливо, до недавнього часу, але зараз багаття. Ага, все-таки. Зараз ну, хорошо. Мой черед. Угу. Скільки потрібно пензликів, аби зробити денний макіяж? 2, 0, 5, 7. Пензликів для денного макіяжу. Я хочу, щоб денний макіяж був без пензликів, щось більш таке натуральне. Ну, пензлики обираю... – це ж кісточки, кість, тобто, чим-то треба рисувати. Ну, я обираю 0.
правильно. Ну, макияж денний, ну, я заявляю собі, що макияж – что-то вечернее, которое рисуется, что-то красивое, а днем что-то припудрить. Вы угадали, да, вы угадали, но, конечно же, немножко… Если глубже углубиться, да, то дневной макияж в любом случае по правилам использовать с пензликами. Но не рисовать, в домашних условиях можно и пальчиками. Все хорошо. Что означает знак марки Mercedes? Знаете марки? Знаки Mercedes. Значок Mercedes вот такая. Трехлучевая зірка. А. Швидкість. Б. Успех. В. Золоте кільце. І Г. Сушу, воду та повітря. А пускай це буде успіх. Успіх. Мені так сильно хочеться. Ну, може, подразумевали вони успіх. Но на самом деле це об'єднання було трьох людей, які виготовляли двигатели для водномоторних, второй для самолетов и третий для воды. Поэтому не может быть. Поэтому объединение трех стихий – суши, воды, та повітря. Я поплатилась тем, что я слишком внимательно. Хорошо. Сейчас я так. О, вот он этот вопрос. На него даже мой муж не ответил. Хотя он работает, он знает мою профессию. Сейчас все будет. Задля чого використовують нитки при уході за обличчям? Аби розгладити зморшки, щоб вищепати брови, ними малюють візерунки для вирівнювання контуру обличчя. Нитки? Малювати. Можна і малювати. На стінах вже малюють нитками. Рівні. Зморшки – це тільки хірургія робить, я знаю. Я ж сама підказувала. Так, я вже, ми спілкуємося, я вже знаю все про візерунки. Так. Давайте варіант малювати. Ними малюють візерунки. Малюють візерунки. Ну, я бачила, як рисують розмітку на бровях ніткою. Но в даному випадку це, щоб вищіпувати брови. Все. Якого масла чи мастила в автомобілі не існує? Моторних не буває, мінеральних масел в мастилі не буває, блакитних або дизельних масел. Моторних, мінеральних, блакитних чи дизельних? Мінеральних, блакитних, давайте блакитних. Блакитних? Так. Да. Це вірно, блакитних. О, зараз у мене буде вопросик. Готов. Оберіть фото, на якому зображено ефект омбре. Омбре? Прошу, перебираємо. Омбре – це прізвище чи… Ви сказали, що ви вже почти візажист. Я в вас вірю. Так. Ефект. Омбре. Так, тут ефекти мені не подобаються, тут просто намальоване обличчя. Така кіса. Ефектів не бачу. Хоча, можливо, там десь треба... Спецефекти. Треба очі такі бачив намальовані. Не думаю, що це ефект. Тут ефект радуги. Ну, ось тут якось тіні падають. Я оберу оцей ефект на губах. Ну, эффект омбре используют для того, чтобы сделать визуально объект пухлее и объемнее. Поэтому да, это верно. Да. Чем вас и поздравляю. Можете эти губки оставить себе. Візажист і автомеханік – дві протилежності. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться розгадати секрети професії свого опонента. Чотири факти є. Треба обрати правильний. В Україні вже запустили літаючі автомобілі. Перший факт. Да? Не бачу. Людям, які за кермом менше року, заборонено слухати музику в салоні. Це другий факт. Третій факт. Офіційно доведено, що іграшки в салоні відволікають водіїв. Є четвертий? Є четвертий. 80% складу всього автомобіля підлягає вторинній переробці. Не знаю, глядя на свалки автомобілів, то, мабуть, ні, не підлягає. Або ж
просто в других странах. У нас этим не занимаются. Ну, це загально. Загальне вживання. А от про ігрушки в автомобілі, я думаю, да, відвлікають. Офіційно двигнеш іграшки, відвлікають. Угу. Насправді ж, вірно, остання відповідь. 80%. Хорошо. Я все-таки задам этот последний вопрос, предпоследний, я бы сказала, у нас еще есть контрольный. Що не входить до складу помади? Бджолиний віск, вітаміни, масло кокоса, яблуневий сік. До складу помади. А що входить? Я вже готова була відповідати. Що входить? Ну, бджоли, я думаю, бджолини можуть там бути. Вітаміни, думаю, для шкіри чому б не додати. Ну, сік мені не дуже подобається. Чого? Я беру сік. Да? Хорошо. Правильно. Перемогу здобуває Олег. В нього 5 правильних відповідей. Та чи вдасться йому впоратись із вирішальним запитанням? Ну що, батл був класний. Я поздравляю вас з побідою, але у мене є ще вопросик. Коварний. Називається він як вирішальне запитання. Назвіть 5 засобів декоративної косметики. На время. Ответи на время. Декоративна косметика. Помада є декоративна косметика. Так. Помада, туш. Пудра. Що, быстрее? Мне нравится. Фарба для ресниць. Это тушь була. А, це туш. А, тоді. Клас. А може на время все-таки? Все ще є, да? 3 только? А їх більше, да? Є більше. Ще 2. Ще 2 позиції. О, скор. А еще? Что, девочки умылись, но не смыли. На глаза. Я думал, тени. Это тушь. Тени. Пускай будет сверху так. Тени. В любом случае, я отлично. Очень рада была с вами познакомиться. Было да, очень интересно. Я возьму себе, наверное, за идею такое практиковать чаще. Вот здесь то, что, наверное, у вас останется с собой из картинок для вашей жены. Спасибо большое. Спасибо вам за игру. Спасибо за ответы. Также было очень приятно. Новое, совсем новое для меня. Стихия. Стихия, новый опыт, да. Так. Что же я выиграл для жены за подарок? Там, наверное, просто... А, есть, да, как раз сейчас. Это, наверное, блеск для губ. Я да, прочитал, это матовая стойкая помада, специально выбрана такого цвета. Красный цвет символизирует уверенность, страсть и очень много еще позиций, которые научно доказали, что это работает для женщины, если она в красной помаде, она чувствует себя более уверенно, и она более заметна для ее спутника. Спасибо большое. Пускай будет так. Сьогодні автомобілі перемогли красу.